Серія 42. Порожня могила. Це Ісус, цар юдеї. Якщо ти спаситель, визволи себе. Відпусти, отче. Голити, син Божий, врятуй себе і зійди з хреста. Мій Боже, нащо мене ти покинув? Все закінчено, він духа віддав. Запис у журналі. Повернення у 20-те століття затримується. Команда вражена розп'яттям Ісуса. Джастіне, а що з Ісусом? Помер! Ох, діти, мені прикро! Чому ніхто не спробував йому допомогти? Петро та інші апостоли пішли геть і покинули Ісуса! Вони злякались, не хотіли, щоб їх убили! Чому Ісус повинен вмирати? Він зробив нічого поганого і завжди допомагав людям! Учитель приніс себе в жертву, щоб рятувати весь світ від гріха! Він був у цьому світі, але світ не пізнав його. Давайте знімемо його з хреста і потурбуємось про похорон. Так, останнє, що ми можемо для нього зробити, це замовити похоронну службу. Привіт, привіт! Я знайшов апостолів. Я не знав, що ти їх загубив. Вони зникли після того, як залишили Ісуса. Сер, ти знайшов їх? І де ж вони ховались? У будинку, в самому центрі міста. Ти добре провів розслідування, сер, ходімо! Вперед! Зачекайте, що задумали? Мабуть, учням прикро, що залишили Ісуса. Тому неважко буде їх переконати, щоб вони допомогли нам поховати тіло Ісуса. Впевнена, вони допоможуть, якщо попросимо. Зачекайте, корки! Сподіваюсь, це вдасться, але боюсь, Каяфа схоче, щоб тіло лишилось на хресті, як попередження послідовникам Ісуса. Я відчиню? Угу. Вибачте. Ні, не відчиняйте. Люди Каяфи, напевно, шукають нас. Швидше ховайтесь. Де? Сюди. Це я, Джастін! Заходь. Дозвольте! Заходьте. Здравствуйте, діти. Здравствуйте, дітки. Що трапилось? Так. Нам не сподобалось те, що ви зробили. Ви втекли! Ісуса розп'яли, а ви надійно сховались від небезпеки, так? Вибачте, ми втекли і залишили учителя тому, що злякалися. Ми турбувались про нашу безпеку і тому залишили його. Ми побігли, мов вівці, як він і передрікав. Чи ви забули, як обіцяли Ісусові, що завжди будете з ним, навіть якщо вам загрожуватиме загибель? Кожен з вас говорив, що ви його учні. Так, я говорив і я визнаю вину. Що ми могли зробити, коли сам Ісус радив нам відкласти зброю? Не будьте суворими до Петра і Андрія, діти. Учитель хотів, щоб його учні не загинули, а продовжували жити і навчати світ. Так. Хочете допомогти врятувати його тіло? Якщо спробуємо зробити це самі, будуть проблеми з вартою. Будь ласка. А що, як через це ми потрапимо прямо до рук Каяфи? Чи буде це добре для Ісуса, якщо Каяфа нас впіймає? Ви повинні зрозуміти це безглуздо. Забудь те, що ми сказали! Ми зробимо це самі! Ходімо! Діти! Ну, сер, тепер твоя черга. Не сумнівайся. Нумо. Допоможемо. Так. Ну, всі разом. Разом. Нумо. Гей там. Тікаємо. Так. Хапайте їх, тримайте. Оточуй, оточуй. Ану, тихо! Заберіть до в'язниці! Зачекайте! Яке тобі діло до цього? Я на варті! Я знаю,
Але я з Ариматеї. Я прошу вас відпустити цих невинних дітей. Якщо вони учні Ісуса, ми зачинимо їх у в'язниці. Вони тут, щоб допомогти мені зняти тіло. Зняти тіло? Дивіться, ось папір, підписаний правителем, що дає мені Йосипу Ариматейському дозвіл зняти тіло. Задоволені? О, законно. Відпусти. Дякуємо. Вам не треба поспішати діяти без дозволу. Якщо ти радник, чому ти давав згоду на розп'яття Ісуса? Ні, не давав. Я сам став учнем Ісуса. Ми з вами поховаємо тіло Ісуса. Зрозуміло, діти, ходімо разом. Я приніс полощаницю. Ми поховаємо його в гробі, який я сам висік у скелі, і привалимо великим каменем. Вони що? Хочуть поховати Ісуса? Так, пане. Це може стати проблемою. Нема причин турбуватися. Послідовники Ісуса були присутніми на його розп'ятті. І вони сподівалися, якщо він дійсно син Господа, він зійде з Христа. Пам'ятаєте, що говорив брехун, що він воскресне з мертвих? Тільки дурні вірять, що таке може статися. Чи ви боїтеся, що Ісус справді повернеться пусте? Воскресення, звичайно, не відбудеться. Але апостоли Ісуса можуть викрасти вночі його тіло і сказати людям, що він воскрес із мертвих, як і предрікав. Це може статися. Треба запобігти цьому. Я поговорю з Пилатом. Наполягатиму, щоб поставив сторожу біля входу в могилу. Я зараз. Закінчується день. Ми намастимо його тіло, підемо до Ісусової могили і поховаємо його. Ми дуже вдячні вам за допомогу у похованні Ісуса. Я любив Ісуса і був його учнем, але тримав це в таємниці від первосвящеників. Я не зміг переконати раду дарувати йому життя, тому щасливий зробити щось для учителя. Ви були чудовим учнем, особливо тоді, коли всі інші так налякались, що втекли. Вони мали добрий привід для свого страху. Але мене вражає хоробрість діти, яку ви проявили. Ми слухали Ісуса, і ми навчились не боятись. Адже якщо ти молишся Богу... Вітаю. А хто ж це? Це Марія Магдалина. Привіт. Радий бачити тебе. Здравствуйте, пане. Ми скрізь шукали вас. Зранку. Ви знайомі, діти? Дозвольте представити дві послідовниці Ісуса. Здравствуйте. Це Марія Магдалина, і це теж Марія, мати Якова. Нам сказали, що тут ви поклали Ісуса, і ми принесли ці пахощі, щоб намастити його тіло. Покажіть, де поховано Ісуса? Його тіло там, у гробі, привалене великим каменем. Ми з дітьми йдемо зараз саме туди. Ходімо разом з нами. Здається, мені це люди Каяфи. Їх послали сюди стерегти тіло Ісуса. Частіна, мені здається, вони хочуть викрасти тіло Ісуса. Поспішаємо. Згоден. Все тихо? Так. Це справжній землетрус. Допоможіть. Допоможіть. Катусь. Дивіться на камінь. Що це? Що це таке? Тікаємо звідси швидше. Не лякайтеся. Це ви шукаєте Ісуса з Назарету, якого було розп'ято. О, так. Саме так. Це ангел! Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Не лякайтесь, я знаю, ви шукаєте Ісуса. Так. Бачите, немає його тут. Немає? Якщо його нема, то де ж він? Він воскрес, як предрікав, коли був ще в Галілеї. Воскрес? Ідіть зараз швидше до його учнів. Скажіть, Ісус воскрес із мертвих. Йдіть до Галілеї і побачте його.
Ісус живий після усього? Хвала Ісусу! Отже, він повернувся до життя? Що ви говорите? Ісус живий чекатиме нас у Галілеї? Не можу повірити. Ми всі чули, саме так сказав ангел. Ми всі бачили це. Я бачив. Я також бачив. Я не вірю, що він воскрес. Воскрес? Мені здається, ти не хочеш повірити, тому що боїшся зустріти Ісуса після того, як покинув його, так? Попрошу в нього пробачення. Тихо. Саме так і трапилось. Ми були тут, ми бачили. Ви говорите мені, що Ісус дійсно воскрес? А як же? Ми злякалися. Ми повернулися до каменя, бо побачили спалах світла, а потім і ангела перед могилою. Ми всі брали участь у розп'ятті Ісуса. Тепер нас усіх, мабуть, покарає Господь. Не будьте дурнями, навіть якщо Ісус і воскрес, Каяфа безперечно захистить вас, чи не так? Будь ласка, Каяфо! Просимо, будь ласка, не залишай нас! Коли я знайду Ісуса, я розіпну його знову. Не думаю, що цього разу це буде просто. Ми повернемось до того, з чого почали, якщо вірити, ніби він воскрес. Я знаю засіб, який допоможе нам заспокоїти народ. Який у вас план? Ми скажемо, що тіло Ісуса вкрали його учні. Мої вітання, Каяфо! Це чудово! Це розвінчає чутки про його воскресення і дасть нам привід заарештувати його учнів. І навіть стратити їх. Як Гоголь вб'ємо двох птахів одним каменем? Кажуть, що охоронці втекли. Я повинен зараз побачити на власні очі, що Господь воскрес. Я також. Андрію, це плащаниця, в яку було б горнуто Ісуса. А де ж тіло учителя, Петре? Воно зникло. Тоді це дійсно правда, що вчитель воскрес після смерті. Він передрікав, що воскрес не буде в Галілеї раніше за нас. Я хочу піти до Галілеї. Я хочу побачити його. Не можемо. Ми не гідні називатися апостолами. Так, я думаю, недостойні після того, як залишили його. Прошу, пробач, любий учителю. І мене. Слухайте, слухайте! Учні Ісуса викрили його тіло із гробу і зникли! Хто повідомить, де їх можна знайти, одержить в нагороду. Слухайте, слухайте! Учні Ісуса викрили його тіло! Хто їх впіймає, одержить нагороду! Я хочу ще м'яса! От що таке Пасха. Ми святкуємо щасливу подію воскресення Ісуса після смерті. Цю Пасху ми запам'ятаємо назавжди. Боже мій любий, як ви багато їсте! Ха, знаю! До нас повернувся апетит, коли ми почули про Ісуса. А я люблю Пасху! Я б хотів піти до Галілеї, але як ви думаєте, чи буде Ісус дійсно там? Не міг же ангел помилитись? Звичайно, ні. Ми побачимо його. Ходімо до Галілеї прямо зараз. Цікаво, Петро з Андрієм підуть на зустріч з Ісусом. О, це Йосип. І, схоже, він чимось дуже стурбований. Цікаво, чим? Йосипа, зачекайте! У вас щось трапилось? Здрастуйте, діти. Невже ви тут живете? Майже, але що трапилось? Каяфа і його прислужники не хочуть, щоб хтось знав, що Ісус дійсно воскрес. І вони поширюють чутки, ніби тіло Ісуса викрали його учні. О, яка брехня! Це означає, що Петро і Андрій знаходяться у небезпеці? І тому я йду, щоб попередити їх. Сподіваюсь, я встигну їх застати в домі Марії до того, як вони підуть. Правильно, я з вами, Йосипе. І я теж. Візьміть мене! Ні, боюсь, що йти з нами небезпечно. Краще залишайся тут з сером і професором. Ну, ходім. Так.
Марія, ми прийшли до Петра і Андрія. Це важливо. Андрія і Петра немає вдома. Що? Вони пішли. Куди вони могли піти, скажи? Не знаю, але мої брат і сестра деякий час тому пішли їх шукати. Може, вони відправились до Галілеї? До Галілеї? Можливо. Вони так стурбовані, що залишили свого вчителя. Я певна, вони побояться з ним зустрітися. Хіба Ісус не сумуватиме, якщо вони не з'являться в Галілеї, щоб привітати його? Їм треба бути обережними, бо їх можуть заарештувати. Так було і минулого разу, коли вони покинули Ісуса. Схоже, що їх турбує лише власна безпека. Честіне! Якщо вони люблять Господа, чому не прислухаються до його заповідей? Їхній егоїзм не можна виправдати, не хочу про них говорити! Зачекай! Джастіне! Зачекай! Чого це? Цікаво, що сказав би вчитель, якби зараз знаходився тут, серед нас. Я пам'ятаю, що Ісус сказав, не судіть, щоб вас не судили. Прощайте, то простять і вам. Вибачте, простіть мене. Петре! Андрію! Де ви є? Петре! Андрію! Петре, Андрію! Андрію! Ей! Андрію! Петре, якщо чуєш нас, будь ласка, відгукнись! Андрію! Куди вони поділись? Дивіться, чи це... Так! Ура! Ура! Ми ледь не провабили їх тут! Так, ходімо! Гей, Андрію! Петре! О, це ви! Ідіть звідси, залиште нас у спокої. Не умовляйте нас вернутись до вчителя. Ми не можемо. Ми вирішили повернутись до рибальських неводів. Тепер ви ловці людей! Не будьте боягузами! Учитель не захоче, щоб ми були з ним, я впевнений. Як тобі не соромно, Петре, це неправда. А? Йосипа, чи ти прийшов нам дорікати? Я не один з 12 апостолів, як ви. Як ви могли так довго бути разом з учителем і не пізнати його? Ісус любив вас, і тому він прийшов у цей світ, щоб померти за ваші гріхи. Як можемо зустрітися з ним, коли він знає, що ми не гідні бути його учнями? Якщо ми попросимо його простити нас, він відвернеться? Говори! Так! Нехай серце ваше не тривожиться. Я не вижену того, хто прийшов до мене. Коли будете в мене просити чого, то вчиню. Мабуть, це погано з мого боку, але я хотів, щоб ви зрозуміли. Чи ви забули уроки вчителя, як він намагався навчити нас прощати? Він прийшов у цей світ, щоб врятувати нас, а не судити. Так що слухайте його волю і йдіть до нього в Галілею. У вас є така можливість. Йосип правий. Ми повинні вірити в силу вчителя. Він простить нас за нашу слабкість. Так, Андрію. І вірити в його любов. Хочу просити Господа, щоб він простив мене. Підемо і покаємось, і скажемо йому про нашу відданість. Добре. Тільки обережно. Ми не боїмось. Ми вдячні тобі, що ти допоміг нам повернути нашу впевненість. Ми підемо, зберемо інших учнів і всі разом вирушимо до Галілеї зустрічати учителя. Угу. Господь з вами! Діти, сподіваюсь, ви теж нас простили. Зрозуміло, звичайно. Ми вибачаємо, що були суворими. Ми всі не ідеал. Окрім Ісуса. Між іншим, ми збираємось зробити все можливе, щоб переконати усіх, що Ісус дійсно воскрес із мертвих. Ми переконаємо їх, що Каяфа не правий. Благослови вас Господь. Андрію, ходімо. До побачення, Петре, Андрію! До побачення, щасти вам! Привіт, Ісусу! Щасливої дороги! Ох, я хочу! Хочеш чого? Хотіла б, щоб ми ще раз зустріли вчителя. Чому б нам теж не відправитись до Галілеї, га? Я хочу, якщо ти теж підеш.
Ще раз дякуємо за все, Йосипе. Ми підемо до Галілеї. Бувайте! До побачення! Будьте обережні. Підуть самі? Цікаво, як вони збираються потрапити туди. Давай скористаємось літаючим будинком, так буде швидше. Сподіваюся, що професор Бамбл встиг приготувати його як слід. Нісенітниця. О, я дійсно горю. Ой, я горю. Ой, я горю. Допоможіть. Допоможіть. Мені пече. Спокійно, професоре. Ви зробите ще гірше. Допоможіть. Зупиніться, професоре. Допоможіть. Що значить зупиніться? Дуже пече, щоб зупинятись. Я не можу влучити по мішені, що рухається. Ага. Спокійно, професоре, порядок. Пожежі нема. І подорожі теж. Ех, вона зникла в диму. Спаліть мене. Уху, привіт, фани суперкниги. Я знаю, що вам сподобається. Хо-хо-хо-хо! Це новий додаток, суперкнига. У ньому повно інтерактивних ігор і, звичайно, серії мультфільмів «Суперкнига», які можна подивитись безкоштовно. Оп! У додатку є цікаві щоденні читання та відповіді на біблійні питання. Плюс всій сім'ї сподобається просте викладення Біблії. Ви можете створити власних персонажів «Суперкниги». Та-дам! Мені час повертатися до пригод. До зустрічі! Отже, додаток «Суперкнига» завантажуй безкоштовно з App Store, Google Play.